стане ти. Дорогі друзі, нехай лишай, щоб лише. Але тільки навчимося вимовляти повністю чисто в такій позиції. Чисто, пам'ятайте, що ви живете в найкращій країні на планеті Земля. Якщо ви дивитеся підйом, значить ви модна людина. Не а ході... прибульці іноді втрапляють у цю студію. Не ходіть по інших каналах, бо найяскравіше життя. На новому. До завтра. Любов. Це був пан Малуха, хай щастить. Покажу завтра.